В процедурі видачі паспортів громадянина України відбулися деякі зміни. Зокрема, з 1 січня поточного року документи на паспорт, в тому числі при його втраті, приймаються в Центрі надання адміністративних послуг, в так званому ЦНАПі, що знаходиться в 11-му кабінеті в приміщенні міськвиконкому. Ті люди, які сьогодні мають намір отримати паспорт громадянина України, вони звертаються в цей центр, до адміністратора центру надання адміністративних послуг, подають необхідні документи, а це відповідно заява встановленого зразка, це відповідно фотокартки, відповідно свідоцтво про народження і в деяких випадках це документ, який підтверджує їх громадянство. Адміністратор центру приймає ці документи, відповідно перевіряє і надає до міграційної служби для виготовлення цього паспорта. Виготовлення паспорта здійснюється на протязі 30 днів. Вже спеціалісти центру приносять документи і заяви до міграційної служби, і потім вони ж видають паспорт заявнику. Таким чином і черги менші, і безпосереднього контакту між клієнтом і надавачем послуг немає. Спеціалісти міграційної служби кажуть, основна відповідальність залишається на них, проте те, що не доводиться приймати заяви, вивільнило певний час, та й черги, які стояли під кабінетами раніше, підвищенню продуктивності праці не сприяли. Зовсім скоро в Коростенській міграційній службі почнеться оформлення біометричних паспортів. Та, як запевнив нас Петро Сергієнко, і паспорти сталого зразку діють. Зараз діляться євроінтеграційні процеси. Відповідно, до нас вже надали необхідне обладнання. В нас організовано робочі місця для того, щоб здійснювати виготовлення цих біометричних паспортів, верніше, прийом необхідних документів. Практично необхідні матеріали є, необхідні обладнання є. Є наразі зараз деяка трошки проблема із загалом введення цієї системи в єдину базу. Для цього, я думаю, що неділю-дві і ми розпочнемо відповідно видачу цих оформлення цих біометричних паспортів. Хочу зазначити про те, що на даний час ми займаємося ще прийомом документів на виготовлення паспортів без біометрії. Паспорт старого зразку, який був виданий, він є дійсним 10 років. Хочу зазначити, що і нового зразку біометричний паспорт, він також видається на 10 років. Відповідно, хочу сказати, що це одна із передумов вступу України до Євросоюзу безвізової поїздки громадян України в Європу. Але я хотів би зазначити, поки ще, якщо не буде узгодження між державами, то наразі і паспорт нового зразку, він буде мати таку силу, як і паспорт старого зразку. Проте, якщо ви вважаєте отримання закордонного біометричного паспорта терміново обов'язковим, то ця інформація для вас. Сьогодні функціонує відповідно центр в місті Житомирі, це Пушкінська 44. Там здійснюється прийом громадян для виготовлення закордонного паспорта вже нового зразку із чіпом. Разом з видачею паспортів служба працює над виявленням міграційних порушень. В 2014 році викрито 50 випадків нелегального перебування на території України громадян інших держав. Всі вони повернулись в країни постійного проживання. Є суттєві зміни в галузі реєстрації за місцем проживання. Відтепер, звернувшись за пропискою, можна не турбуватись про необхідність виписатись з попереднього місця проживання. Зняття з реєстрації виконують спеціалісти служби автоматично.